Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника «Я у Поділля», випуск новин. Ми розповідаємо про події вівторка, 12 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 68 викликів надійшло за ніч на службу 102 від хмельничан, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Зі слів інспекторки, стосувалися вони галасу в нічний час, поєтик в громадських місцях і сімейних конфліктів. У Хмельницькому патрульні виявили одного водія, який кермував з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода, загиблих і травмованих немає. Не було дорожніх пригод і на двох автошляхах, які обслуговує патрульна поліція – Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка. Патрульні зафіксували 71 випадок порушень правил дорожнього руху. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося 8 дітей, повідомила чергова акушерка приймального відділення Тетяна Симчишина. 4 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми – 490 грамів. Сквер громади створили в Чемерівцях. У центрі, викладеної бруківкою алеї, є камінь «Магдебурзьке право» та плити з написами назв 34 населених пунктів об'єднаної територіальної громади. Ще 8 таких каменів залишаються безіменними, розповідає Юлія Повар, заступниця Чемеровецького селищного голови з гуманітарних питань. З її слів, саме стільки сіл в майбутньому планують доєднатися до Чемеровецької ОТГ. Центральна плита, вона називається «Магдебурзьке право», якщо ми пройдемо далі, врядуємо разом. Чому так? Тому що з давніх давен, ще з 1500-600 років, саме три села, які були на нашій території, мали ось це «Магдебурзьке право». Це були села Черчі, Збриж і Чемерівці. Ну і тому якби логічно, що центральна плита «Магдебурзьке право» об'єднала навколо себе усі села. Заступниця голови розповідає, відколи сквер відкрили, жителі Чемеровець схвально відгукуються про цю ініціативу працівників селищної ради і приватних підприємців, які долучилися до облаштування зони відпочинку. Росли старі клени, горіхи, люди просто собі ходили, збираючи ці горіхи, і такої якби зони відпочинку тут не було. Було багато нарікань, навіщо вирізати зелені насадження, але коли люди побачили, що ми їх оновили, осучаснили, тут є зона Wi-Fi, тут зручно відпочивати, очікувати когось, зустрічатися. Тому якби ідея оновлення скверів прижилася, і в майбутньому ми плануємо ось так рухатися в цьому напрямку до завершення цієї центральної частини і переключитися уже на прилеглі території. Повну вартість облаштування алеї скверу не підраховували, каже Юлія Повар. До створення зони відпочинку долучилися благодійники, місцеві приватні підприємці, які виготовили лавки, ліхтарі і частково надали бруківку. 15-річні хмельничани Всеволод Клімов та Аміна Гончар стали чемпіонами світу з греплінгу в столиці Азербайджану. Аміна, вихованка тренера Дмитра Павлюка, крім золота, здобула ще й бронзу в змаганнях юніорок. Вихованець тренера Олексія Жижанова Всеволод Клімов став переможцем у категорії кадети. Зараз ви побачите його фінальний бій із суперником з Азербайджану. 3 бали. За це 2 бали. Руки не вистачить. Його суперником був спортсмен з Азербайджану, місцевий спортсмен. Доволі такий сильний хлопець, але можливо те, що Всеволод більш дзюдоїст, а греплінг – це для нього нове таке, новий вид спорту, і він використовує дуже багато техніки кітків. Самим греплерам дуже важко боротися з такими спортсменами, які вміють кидати зі стійки. Хлопці займаються вже 9-й рік, от за 9 років, це мій перший набір дітей, за 9 років ми виховали першого чемпіона світу. Всеволод займається з 6 років, він дуже такий здібний, дуже працелюбивий хлопець, в принципі не пропускає ніколи тренувань, завжди старається. В фіналі я боровся з спортсменом Азербайджану, він теж чемпіон своєї країни. Він був трохи менший, ніж я, але він був дуже крепкий. Те, що я поставив собі таку планку, це дуже добре, оскільки я її вже не маю права опустити нижче. Я буду займатися так ж старанно, як я її займався, і добиватися, мені здається, ще більших висот.
Наш випуск завершено. Перед тим, як я передам слово колегам з ранкової програми, нагадаю, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. У цій же мережі ви знайдете і всі наші матеріали, а також ви можете їх переглянути на нашій офіційній сторінці Facebook та на нашому сайті. До зустрічі!